Це біля нас. Це церква, храм новий, збудований. І от нам казали, що ми живемо в трикутнику храмів. І ми повинні бути захищені. Але не спрацювала. Світлини ще не зруйнованого росіянами Бахмута показує на телефоні Галина Савінова. Пенсіонерка добре пам'ятає центральну алею Троянд та місцеві історичні будівлі, які пережили Другу світову, але не витримали російського нападу. У тому, хто розпочав цю війну, і у тим матерям, які дають благословіння своїм дітям, це на матері. Якби не було отаких, не було б війни. Це жах. До Великої війни у місті жило майже 70 тисяч людей. Галина Олександрівна працювала медсестрою в одній із місцевих шкіл. Розповідає, у Бахмуті усі мали роботу. Всі були працевлаштовані, заробляли гроші, ми свої. Розвинена промисловість була. Галина Олександрівна пригадує, як починалися жахіття у місті фортеці, як залишилися без власного хліба, коли торік у травні російські війська підірвали місцевий газопровід і випікати його стало неможливим. Тоді жінка вперше почала волонтерити. Нам возили з Полтави хліб. Ми у школі цей хліб роздавали. Росіяни щодня все безжалісніше гатили по Бахмуту. Більшість місцевих перебралися жити у підвали, але і там не було безпечно. 156 прильотів, і воно летить бу-бух, і стіни ходуном. От підвали я не лізла, бо це ще хуже. Як прилетить, так прилетить. А в підвалі тебе засипить, ти будеш. Першими на Львівщину торік пенсіонерка вивезла онуків, сама ж повернулася в Бахмут допомагати іншим. На той час у місті залишалося чимало хворих та людей старшого віку. Тоді вижити місцевим під російськими обстрілами неабияк допомагали і українські військові. От так машина їде, військова, за зупинку робить і з машини людям роздає. Коли дітей бачать військові, обов'язково. То шоколадку, то печиво якесь. Військові допомагали як от рідним. Якщо б не військові, не волонтери, то там важко було б. Зараз від дому пенсіонерки не залишилося і сліду. Усі приватні будинки на її рідній вулиці російські війська знищили. Але ворог не зміг знищити найважливіше – віру у перемогу українських захисників. Хай воно зруйноване, але вони не залишають місце. Тільки слава їм. Тільки хай Бог дасть їм здоров'я. Цим хлопцям, дівчатам. Майже рік тому виїхала на Львівщину і Галина Олександрівна. Зараз жінка з онуком живе у волонтерському прихистку. Таких, як вона, тут з десяток сімей. Тут ми живемо безкоштовно. Продукти дають нам. От зараз завезли овочі, крупи є у нас. Чаї, кофе. Та після всього пережитого пенсіонерка руки не опустила. Галина Олександрівна продовжує волонтерити. Доброго дня. Добрий день. Щобудня приходить на один із львівських складів. Тут разом з іншими волонтерами пакують та відправляють гуманітарну допомогу до прифронтових міст та сіл. Сьогодні ми складаємо з вами наплічнички, то є для дітей, вони поїдуть на схід. Від початку Великої війни кількість охочих допомагати на складі зменшилася, тому тут раді бачити кожного, кажуть волонтери. Люди пішли на роботу, вони займаються своїми справами, повертаються до своїх повсякденних обов'язків, професій. А на жаль, потреба не зменшилась. Ми так само намагаємось надавати допомогу цивільному населенню. На складі Галина Олександрівна зранку до вечора, каже, не втомилася, навпаки, відчуває свою користь. Це вклад, мій вклад, допомога людям. Бо інше хто не як ми. Ми друг другу допомагаємо. І за рахунок цього ми виживаємо. Бо ми повинні бути єдними. Повертатися Галині Савінові після перемоги нікуди. Жінка планує залишитися на Львівщині, втім, сподіваються хоча б
побачити відбудований український Бахмут. З вірою у перемогу зі Львівщини Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.